Это Спарта! Мы на позиции, нас притисловать капомы! Хлопцы с Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє вигуляти, поки сумми не загнали. Барабан не забив! Ти чи буде, а не буде трає, завжди є зала, це та батьківська воля. Поля! Війські батьки, хіба наша родина, я готовий, я мені пало недалеко, бурі з бабунями, світло літо прозвали. Ми на позиції, нас принесла лека кола. Хлопці, Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє без гуляти, поки сумми не загнали.